Вітаю! В ефірі «Міжнародна панорама» – огляд останніх подій і тенденцій у світі. Сьогодні у програмі. В Індонезії стався потужний землетрус. Більшість постраждалих – діти. Іранський уряд посилив певні заходи на антиурядові протести. У столиці Кенії за 20 років удвічі збільшилась кількість населення. Сербія і Косово на межі збройного конфлікту. Вони не змогли домовитися щодо автомобільних номерів. Сербія і Косово не змогли домовитися щодо автомобільних номерів. Сербський президент і косовський прем'єр-міністр їздили до Брюсселя на екстрену одноденну зустріч. Але вона виявилася безплідною. Тепер президент Сербії каже, що ситуація в регіоні критична. Ситуація дуже складна, вона буквально на межі конфлікту. Я знаю, що серби в Косові скажуть мені, що їм все набридло і що вони більше не збираються терпіти, навіть під страхом смерті. Я знаю. Напруженість почала зростати, коли косовська влада встановила крайній термін для зміни автомобільних номерів, виданих до 1999 року, коли Косово ще входило до складу Сербії. Після 22 листопада жителів сербських громад, які не замінили номерних знаків, мають штрафувати. Євросоюз намагався залагодити суперечку. Однак на екстреній нараді прем'єр-міністр Косова відхилив пропозицію щодо номерних знаків, бо Брюссель не підготував ширшої угоди. Одне без іншого працювати не може. Не можна бути безвідповідальними і не вирішувати актуальних питань. Але також ми не можемо перейматися лише автомобільними номерами і не говорити про те, як нормалізувати наші відносини. У ЄС побоюються, що найближчими днями в сербських громадах Косова може спалахнути насильство. Після багатогодинного обговорення з 8 ранку сторони не знайшли спільного рішення. Думаю, що треба нести відповідальність за провал сьогоднішніх переговорів та за будь-яку ескалацію та насильство. Суперечка навколо автомобільних номерів триває майже 2 роки. Вона похитнула відносини між Сербією та Косово, яке проголосило незалежність у 2008 році. На півночі Косова залишається багато громад етнічних сербів, які визнають лише уряд у Белграді. Саме вони відмовляються змінювати номерні знаки. Щоб виразити протест, на початку листопада багато хто з них навіть подав заяву на звільнення з держструктур Косова, зокрема з поліції, судів та прокуратури. Іранський уряд посилив певні заходи на антиурядові протести. Кількість смертей збільшується. За останні 2 місяці загинуло понад 300 осіб. Критичною назвав ситуацію в Ірані Верховний комісар ООН із прав людини. За його словами, влада посилила реакцію на антиурядові протести. За останні 2 місяці загинуло понад 300 осіб, зокрема коло 40 дітей. Випадки смерті реєструють у всій країні – у 25 з 31 провінції. Смертей у наслідок протестів в Ірані дедалі більше. У вихідні загинуло 2 дітей. Сили безпеки реагують жорстокіше. Усе це свідчить про те, що ситуація критична. Ці народні виступи назвали найсміливішими з часів революції 1979 року. Влада Ірану стверджує, що їх організували іноземні вороги. Тим часом управління Верховного комісара ООН із прав людини зазначає, що останнього тижня сили безпеки особливо запекло придушували протести в містах, де переважає курдське населення. Джерела повідомляють, що за останній тиждень у переважно курдських містах було вбито понад 40 осіб. Останніми днями також розгорнуто значну кількість сил безпеки. Загальнонаціональні протести спалахнули в Ірані у вересні. Поштовхом стала загибель 22-річної курдської дівчини Махси Аміні. 16 вересня поліція Моралі затримала її за нібито неправильне носіння хіджабу. Пізніше Махса померла в лікарні. Батьки дівчини запевняють, що вона втратила життя внаслідок побоїв, завданих під час арешту. В Індонезії стався землетрус, сила якого 5,6 балів. Понад 150 людей вважаються зниклими безвісти. Утратило життя багато дітей.
Ліжко за ліжком у цій лікарні в Західній Яві займають діти, що постраждали від землетрусу, який стався в понеділок у густонаселеній провінції Індонезії. Серед них маленька Фітрі. Я сказала Фітрі піти помити руки після їди, і за кілька хвилин стався землетрус дуже сильний. Вона була у ванні, на неї впала стіна і завалила по шию. Було видно лише голову. Стіна також пошкодила бойлер, і її ошпарило сідницю та ногу. Землетрус був силою 5,6 бала. Епіцентр був розташований поряд із містом Чіанджур, за 75 кілометрів на південний схід від столиці Джакарти. На ранок середи кількість загиблих зросла до 268, і, як очікують, їх буде ще більше. Понад 150 людей вважають зниклими безвісти, втратило життя багато дітей. Рятувальники розбирають завали. Ситуацію ускладнює те, що в багатьох районах зникло світло. Також було зафіксовано 145 афтершоків. Влада попереджає, що найближчими тижнями може зійти чимало зсувів. В цей же час у столиці Кенії вирішуються питання з перенаселенням. За останні 20 років населення у Найробі збільшилося вдвічі і досягло 4,5 мільйонів. Щільні ряди будинків, проблеми з електрикою і стічними водами. Столиця Кенії розростається. Її ресурсів уже не вистачає на нормальний розвиток інфраструктури. За останні 20 років населення Найробі збільшилося вдвічі і досягло 4,5 мільйонів. Тут, де я мешкаю, проблема з освітленням. Навіть якщо відчинити вікно, світло закривають сусідні будинки. Під час дощів теж проблема. Дощову воду ніхто не збирає, і вона затоплює каналізаційну систему. Розв'язати проблему перенаселеності має допомогти розумне місто Конза. Його зводять за 60 кілометрів від Найробі. Фактично, це буде технополіс із комерційними будинками, підприємствами великих технологічних компаній, університетами, готелями і розважальними центрами. У місті також зведуть недорогі житлові будинки з екологічних матеріалів і з якісною системою комунікацій. Ми встановимо сантехніку з датчиками для автоматичного подавання і перекривання води. Це допоможе ощадливо її витрачати. А ще ми заохочуємо збирати воду, особливо в сезон дощів. Маємо резервуари, які можна наповнювати водою, щоб потім використовувати в зливних бачках. На дахах розмістять сонячні панелі. Вікна будуть із подвійним склом, щоб ліпше утримувати тепло чи прохолоду в приміщенні. Жителі розумного міста матимуть доступ до інформації про загальне споживання електроенергії та води. Це допоможе ефективніше берегти ресурси. Технополіс розкинеться на площі 20 квадратних кілометрів. На першому етапі зведуть житлові будинки, у яких буде майже 13 тисяч квартир. Цього року уряд Кенії виділив на розвиток проєкту 74 мільйони доларів США. Китай і далі б'є рекорди щодо кількості хворих на ковід. Зокрема, у Пекіні почали закривати парки і торговельні центри. Китай і далі б'є рекорди щодо кількості хворих на ковід. Зокрема, в Пекіні, де вже закрили парки, торговельні центри і музеї. У міру виявлення нових випадків також блокують офіси, школи та житлові будинки. У понеділок у всій країні зареєстрували понад 28 тисяч нових хворих. Ця кількість уже наближається до пікових показників квітня. Багато міст відновили масове тестування. Жителі Пекіна здебільшого не задоволені посиленням заходів. Недавно Китай уже оголосив про перемогу над цим вірусом. Ми сказали, що ми перемогли. Тепер ми не можемо відкритися. Якщо ця політика вважається правильною, ми не можемо її скасувати. Минуло багато часу з початку пандемії у 2020 році. Усі вважають, що ці коливання туди-сюди створюють величезні незручності. Компанії деяких моїх друзів збанкрутували, хтось втратив роботу чи прибуток. Китай донедавна застосовував щодо коронавірусу політику нуль терпимості. Тобто, навіть виявивши кілька позитивних тестів на вірус, могли повністю заблокувати цілі будинки чи квартали. Водночас людям не дозволяли виходити навіть по товари першої потреби, зокрема по їжу і ліки. Багато хто в мережі звертався по допомогу, кажучи, що голодує чи терміново потребує медикаментів. Недавно комуністична влада почала послаблювати обмеження. Водночас містами прокотилися протести людей, які втомилися від суворих заходів. Вони валили огорожі і вимагали повернення до нормального життя.
Учасники кліматичного саміту КОП-27 у Єгипті ухвалили документ, який засновує фонд втрат та збитків. З нього виділятимуть кошти бідним країнам, які постраждали від кліматичних лих. Учасники кліматичного саміту КОП-27 у Єгипті дійшли згоди. Вони ухвалили документ, який засновує фонд втрат та збитків. З нього виділятимуть кошти бідним країнам, які постраждали від кліматичних лих. Потім, після напружених переговорів, які тривали всю ніч, країни так і не затвердили жодних заходів щодо зменшення викидів СО2. Тепер я пропоную проголосувати за пункт, який називається «Механізм фінансування у відповіді на втрати та збитки, пов'язані з несприятливими наслідками зміни клімату». Проте навіть тут затвердили не все. Деякі неоднозначні моменти перенесли на наступний рік. Серед них питання, хто має виділяти кошти для цього фонду і скільки. Це вирішальне десятиліття, проте ця угода – недостатній крок уперед для людей та планети. Вона не передбачає додаткових зусиль головних виробників парникових газів щодо зменшення обсягів викидів. В угоді немає пункту про початок зменшення викидів з 2025 року, а ще немає чіткої пропозиції про поетапну відмову від вугілля. Кліматичний саміт тривав на єгипетському курорті Шарм-аль-Шейх 2 тижні. Як і прогнозували, представники коло 200 країн-учасниць ООН не взяли на себе підвищені зобов'язання щодо зменшення викидів, зокрема й через енергетичну кризу, яка охопила Європу та решту світу. Ціни на енергоносії злетіли. У європейських країнах знову активно переходять на обігрів вугілля. Не випадково цього року на саміт уперше запросили нафтогазових виробників. До речі, наступна кліматична конференція відбудеться в ОАЕ. Ця країна, як і Єгипет, пов'язує своє майбутнє з продажем нафти та газу. В Австралії знайшли спосіб, як можна виростити зелену траву на токсичній воді. На заводі з дощової води виловлюють хімікати й важкі метали. Виростити зелену траву на токсичній воді – це може здатися нереальним, але в Австралії знайшли спосіб, як це зробити. Усю очищену воду повторно використовують, нею зрошують траву. У північній території Австралії вигадали спосіб, як видаляти небезпечні хімікати з дощової та річкової води, зокрема фторовмісні поверхнево-активні речовини, відомі як ПФАС. Високий їх рівень виявили в кількох місцевих річках. Ця очисна установка – перша в Австралії, яка вилучає речовини, що містять фтор. На заводі з води виловлюють хімікати і важкі метали. Вони з дощовою водою потрапляють у річки зі звалищ. Система споживає мінімальну кількість енергії і не використовує хімікати чи витратні матеріали. Технологія поєднує в собі багатоступінчасте фракціонування піни і закриту систему сонячної дистиляції. Дощ проходить через сміття і збирає весь бруд на дні сміттєзвалища. І що потім із цим робити? Якщо це потрапляє в довкілля, то на нас чекає катастрофа. Усе знищиться. На очисний завод витратили коло 13 мільйонів доларів. Місцева влада називає проєкт успішним і каже, що в перспективі його розширять на всю територію Австралії. А тут завдяки очищеній воді вже росте зелена трава. У Китаї спалахнули протести на найбільшому заводі з виробництва айфонів. Працівники скаржаться, що керівництво відстрочує виплату премій. Юрба робітників заводу, що в китайському місті Джинчжоу, кричить і б'є палицями людей у захисних костюмах. Протести на найбільшому заводі з виробництва айфонів спалахнули через те, що керівництво відстрочує виплату премій. Але це офіційна версія. Припускають, що насильство виникло через протикоронавірусні правила. Оператор заводу заявив, що всі працівники живуть на своєму робочому місці без зовнішніх контактів, щоб вони не підхопили коронавірус. Але багато хто скаржиться, що мусить жити поряд із зараженими. Кількість нових випадків захворювання в Китаї і далі зростає. Але європейські вчені ставлять під сумнів політику Китаю щодо коронавірусу, яка звучить як нуль терпимості. Вони кажуть, що в країні ще не вакцинували дуже багато літніх людей. Треба дозволити цьому вірусу циркулювати, але перед цим створити природний імунітет. А цього можна досягти лише за дуже високих показників вакцинації. Інфікованих у Китаї менше, ніж у США та інших великих країнах.
Але Компартія вимагає ізоляції кожного хворого, тоді як інші уряди послаблюють обмеження на поїздки й інші заходи контролю й намагаються жити з вірусом. Експерти зазначають, що політика нуль терпимості завдає шкоди психічному здоров'ю людей. До того ж, антикоронавірусні заходи можуть перешкодити роботі китайських портів, а це підірве й так ослаблену світову торгівлю. У штаті Нью-Йорк випало до 2 метрів снігу. Завірюха тривала декілька днів. Ідилічні зимові пейзажі в місті Гамбург, штат Нью-Йорк. Проте місцеві жителі не раді. Вони вже уявляють, скільки праці їм доведеться докласти, щоб усе це розчистити. У деяких районах штату всього за кілька днів намело мало не 2-метрові кучугури. І все це перед святкуванням Дня подяки. Але місцеві жителі кажуть, що бувало й гірше. Я вже бачив кілька великих снігопадів. Гадаю, ці кучугури в моєму житті за розміром на 3-му місці. Завірюха почалася у четвер. Сніг надуло з озер Ері й Онтаріо. У Буффало, другому за величиною місті Нью-Йорку, у суботу було удвічі перевищено попередній рекорд добового снігопаду. Тут випало понад 40 сантиметрів снігу. Через це закрили дороги і скасували авіарейси. Це як зимова країна чудес, але без цукерок. Прибирати сніг відправили Нацгвардію. Були й трагічні випадки. Принаймні 2 людини померли від серцевого нападу, коли відкидали сніг лопатами. У Німеччині будівельники розробляють енергоефективний проєкт для будинків. Це дасть змогу зменшити споживання електроенергії близько 80%. Цей будинок, що в німецькому місті Бохум, скоро стане енергоефективним. Зараз будівельники покривають його спеціальними дерев'яними панелями з теплоізоляцією із целюлози. Це дасть змогу зменшити споживання електроенергії на 70-80%. Ремонт робить берлінський стартап. Наразі триває одна з перших таких реконструкцій у Німеччині. Ця будівля не бачила ремонту 50 чи 60 років. Дерев'яні панелі стануть її другою шкірою. Раніше орендодавці не прагнули утеплювати будинки. Вважали це більше приємним бонусом, ніж необхідністю. Однак усе змінилося, коли настала енергетична криза. А також вийшов новий закон про розподіл збору за викиди СО2 між орендарями і орендодавцями, залежно від енергоефективності будівель. Утім, утеплювати будинки дуже проблемно. Це забирає багато часу, а робітників не вистачає. Стартап розробив технологію, яка дає змогу швидко виготовляти дерев'яні панелі з утеплювачем. Плюс ще в тому, що на монтаж не треба багато робітників. Є й інші переваги. Це не лише новий дерев'яний фасад. Ми ще робимо ізоляцію і вентиляцію. До того ж, прокладаємо зовні будівлі електропроводку, а також труби для гарячої води і опалення. Більше не треба тягнути дроти й прокладати труби всередині будівлі. Усе можна провести у квартиру ззовні. На будинки припадає 35% загального енергоспоживання в Німеччині. В Україні 19 мільйонів житлових будинків. Майже третина має дуже низький показник енергоефективності. Собака, яка загубилася, сама прийшла в поліцію. Господарі здивовані самостійністю чотирилапої. Кажуть, що бордер-колі – одна з найрозумніших порід собак. Це вкотре довів цікавий випадок в Англії. Це Розі. Вона живе в районі Мідлендс і недавно загубилася. Проте собака не стала бігати вулицями у пошуках своїх господарів, а прийшла прямо до місцевої поліційної дільниці. На записі видно, як Розі впевнено заходить до відділку, наче точно знає, куди йде. Потім спокійно лягає біля дверей і чекає. Господиня Розі каже, що ця собака завжди добре поводилася. Але жінка й гадки не мала, що вона настільки самостійна. Вона така розумна. Я була рада, що вона не дуже нервувалася. І у поліцейській дільниці їй, вочевидь, було комфортно. Розі загубилася під час прогулянки. Її налякав звук фейерверку. Вона метнулася в укриття, а потім зрозуміла, що господаря поруч немає. Це дивовижно. Правильно кажуть, що собаки не блукають безцільно. Ніколи не бачила, щоб собака заходив до поліційної дільниці. Особливо наляканий фейерверком. Вона загубилася і сама прийшла в безпечне місце. Дуже-дуже розумна собака.
На розі був нашийник з ідентифікаційною биркою. Поліціянти зателефонували до господарів, і ті забрали собаку. Тварина дуже зраділа. Історія закінчилася добре. Добре, коли такі історії закінчуються позитивно, а ми віримо, що наше протистояння ворогу завершиться лише перемогою. І все буде Україна!